Давним-давно в місті Віфлеємі був голод. Так чоловік на ім'я Елімелек, який жив у Віфлеємі, взяв свою жінку і двох синів і переселився в країну Моава. Але через кілька років Елімелек помер від хвороби. Невдовзі двоє його синів одружилися з моавітянкою. Минуло 10 років. Приблизно через 10 років обидва сини також померли. І залишилися тільки Наомі та дві її невістки – старша Орпа і молодша Рут. Ізраїль більше не страждав від голоду. Наомі хотіла повернутися на батьківщину. Я повернуся на батьківщину. Перш ніж повернутися на батьківщину, Наомі покликала своїх двох невісток – Рут і Орпу. Поверніться кожна додому своєї матері, а я повернуся на свою батьківщину. Плакали втрьох разом. Орпа все ще плачучи пішла до свого дому. Але Рут, добра невістка, пригорнулася до Наомі і сказала їй. Куди підеш ти? Туди і я. Твій Бог буде моїм Богом. Тому, будь ласка, не кажи мені залишити тебе. Отже, Рут вирушила з Наомі до міста Віфлієм в Ізраїлі. Наомі, це справді ти? Ти постаріла. Говорили і про Рут. Вона така хороша невістка. Настав час збирати ячмінь. Люди виходили в поле збирати зерно. Але Наомі та Рут не мали поля, і ніхто їм не допомагав. Свекрухо! «Дозволь мені вийти в поле і позбирати залишки зерна». Рут, добра невістка, пішла в поле, щоб знайти їжу. Коли Рут збирала зерно, господар поля Боаз побачив її. Я раніше не бачив цю молоду жінку. Вона дуже старанна». Боаз запитав одного зі своїх слуг. «Хто ця молода жінка?» «Так це мовітянка, яка повернулася з Моави разом з Наомі. Вона дуже хороша невістка». Боаз сказав слугам. «Витягніть кілька стебл для Рут із оберемка, і дайте їй зібрати якомога більше зерна». Рут повернулася додому і розповіла свекрусі про все, що сталося. «Де ти зібрала стільки зерна?» «Свекрухо, я працювала на полі, яким володів чоловік на ім'я Боаз. Він близький родич, збирай тільки на його полі». Наомі подумала про те, як чудово було б, щоб Рут і Боаз одружилися. Боаз був задоволений Рут, яка щодня старанно працювала на полі. І тому Наомі благословила їх обох та їхній шлюб одне з одним. Нарешті Боаз і Рут одружилися. Боаз влаштував вечірку на кілька днів, щоб відсвяткувати. Багато людей відвідало вечірку, щоб відсвяткувати з парою, привітати та благословити їх. Бог благословив Боаза і Рут і дав їм сина. Наомі також була задоволена ним. Боаз назвав свого сина Овед. Овед був дідом Давида, який був найбільшим царем Ізраїлю.